Відомості про можливі злочини запорізьких посадовців, причетних до незаконного привласнення гуманітарної допомоги, легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом та незаконного збагачення, детективами НАБУ були здобуті за інформаційного сприяння Служби зовнішньої розвідки України. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Національного антикорупційного бюро України. Попередня правова кваліфікація кримінальних правопорушеннях, частина 5 статті 191, частина 3 статті 209 та стаття 368 з позначкою 5 Кримінального кодексу України. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів у своєму телеграм-каналі 31 серпня прокоментував обшуки так. Слідчі дії, які учора проводилися в стінах міської ради, підтвердили, що ні я, ні мої заступники, ні міська рада не має жодного відношення до так званого розкрадання гуманітарної допомоги. І сьогодні ми вже повернулися до звичайного режиму роботи та до виконання покладених на нас професійних обов'язків. Інформацію щодо обшуків у своєму помешканні вчора прокоментувала і заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова. У нас немає повода для хвилювання. Це відбувається у різних містах країни. І це правильно, я вважаю, тому що зараз наша гілка влади задіяна дуже у багатьох процесах. Нагадаємо, 30 серпня співробітниками НАБУ та САП спільно із департаментом контррозвідки СБУ провели понад 20 обшуків у Запоріжжі, зокрема у приміщеннях міськради, обласної військової обладміністрації, складських приміщеннях та у житлових приміщеннях можливих причетних до злочину осіб. Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, які направлені на експертизу, незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, а також грошові кошти в значних обсягах. Слідчі дії наразі тривають.